Привіт! У цьому відео я поділюся з вами дивопідгодівлею, яку слід обов'язково зробити, якщо ви бачите, що ваші молоді огірки не ростуть. То після цієї підгодівлі ви відразу побачите, як вони швидко почнуть нарощувати зелену масу, стануть більш зеленими і великими. Явно буде видно, що вони активно ростуть і, звичайно ж, будуть радувати вас багатим врожаєм. Причин дуже багато, за якими огірки не ростуть після висадки їх в ґрунт. А головна з них є весняні температурні перепади, а саме коли вночі температура опускається нижче плюс 10 градусів. Тоді огірки зовсім не ростуть, а навіть навпаки пригнічуються в зростанні, а в деяких випадках навіть гинуть. Також вони можуть погано рости, якщо не здійснювати вчасно полив. Але якщо всіх цих факторів на вашій розсаді огірків немає, то значить банально не вистачає вашій розсаді харчування. До речі, декілька років тому я вже розповідав про дану підгодівлю, але тому що кількість моїх підписників дуже набагато зросла, то я вважаю, що про неї потрібно нагадати моїм старим підписникам, а також і новим потрібно про неї знати. А для приготування даної підгодівлі нам потрібна буде літрова банка, повна теплої води. Також нам буде потрібен цукор і дріжджі. Я буду використовувати сухі дріжджі. І також зараз вам розповім рецепт, як можна використовувати свіжі дріжджі, тому що може сухих у вас і не виявитися. Тут у мене пачка 11 грамів. За обсягом це виходить 1 столова ложка. Давайте якраз з вами перевіримо, так це чи ні. Як бачите, все вірно. Так що, наприклад, якщо у вас немає маленьких пакетиків, а тільки великі обсяги сухих дріжджів, то ви тепер знаєте, що насипавши повну столову ложку, це виходить 11 грамів. Тепер ми їх повільно всипаємо в воду, розчиняємо і також відразу додаємо столову ложку цукру. Це потрібно для активації активності дріжджів, а також для їх життєдіяльності. Добре перемішуємо, а для приготування такого ж коктейлю зі свіжих дріжджів вам знадобиться одна упаковка вагою 100 грамів. Також розчиняємо її в 1 літрі теплої води, але на неї нам потрібно додати 2 столові ложки цукру. І до речі, скажу наперед, що з однієї пачки свіжих дріжджів в кінцевому підсумку концентрату виходить в 2 рази більше, але про це далі розповім у відео. Тепер ставимо цю банку настоюватися в тепле місце, де немає прямих сонячних променів. Або якщо ви ставите її на сонці, то зверху накрити банку залізним або пластиковим відром, захистивши дріжджові бактерії від ультрафіолету. І нехай вони собі бродять протягом 2 годин. Зверніть увагу, після закінчення 2 годин, як бачите, яке хороше було брожіння. Воно ще і зараз триває. Ще раз ретельно перемішуємо, дивимося, щоб дріжджі і цукор добре розчинилися. Я особисто поставив цю банку бродити у теплицю і вберіг від прямих сонячних променів, накривши зверху відром. А тепер весь цей концентрат я виливаю в 5 літрів також теплої води. Холодну використовувати не можна, тому що дріжджі – це гриби, які вже активовані, і вони добре працюють тільки у теплому середовищі. Також ще раз перемішуємо, і ось якщо в ємкості 1 літра це був збагачений концентрат, то це вже ми отримали звичайний концентрат стимулятору росту. Але тут якраз варто вам розповісти, що якщо ви будете готувати зі 100 грамів свіжих дріжджів, то тоді 1 літрову банку збагаченого концентрату ми виливаємо в 10 літрів води, а не в 5. І то, що я казав на початку відео, у вас вийде в 2 рази більше концентрату. Але перше ніж розводити далі наш концентрат і приступати до підгодівлі, потрібно огірки обов'язково полити водою, тому що дріжджі нормально не будуть працювати у сухій землі. Для цього ми беремо теплу воду, тому що огірки її дуже люблять. Добре поливаємо огірки, даємо воді вбратися, щоб земля глибоко промокла. І тільки тепер ми вносимо підгодівлю. Це одне з обов'язкових правил. Ну а тепер ми готуємо сам напій, яким будемо поливати огірки. Для цього ми ще раз перемішуємо наш концентрат, беремо 1 літру концентрату і вливаємо її в 10 літрів теплої води. Вода в мене жовта, не звертайте увагу, вона просто набрана зі старої металевої бочки, тому і має такий колір. Добре перемішуємо, і тепер під кожну рослину нам буде потрібно вилити
1 літру цього напою. Цей ківш якраз у мене об'ємом 1 літра. Поливаю кожну рослину. Ще бажано перед проведенням даної підгодівлі під кожну рослину внести якусь органіку. Наприклад, перепрілий гній, якому вже більше 5 років, або золу. Все це можна внести в лунку до посадки розсади, як я і зробив. Або ж зараз безпосередньо перед самою підгодівлею розсипати перепрілий гній або золу у лунку, перемішати з ґрунтом і підгодовувати. Чим же дана підгодівля корисна для огірків на початковому етапі зростання? Все досить просто. Дріжджі – це гриби, які досить ненажерливі, і в процесі своєї життєдіяльності вони виділяють вуглекислий газ, а також перероблюють харчування, внесене під кущі, в доступну форму для рослини. І це все мною перевірено на практиці. Використовую цей напій для розсади огірків вже багато років. Огірки швидко починають рости, а для тих, хто дивиться мої відео до кінця, поділюся ще одним секретом. Друзі, дана підгодівля в таких же пропорціях підходить не тільки для підгодівлі огірків. Ще на початковому етапі зростання цим напоєм можна полити перці, баклажани, томати. Все робимо точно так само, як я вам показував на огірках. Ефект не змусить вас довго чекати. Вже на наступний день ви побачите, як ваша розсада, висаджена в ґрунт, підросла і збільшилася у розмірі. Тому, друзі, кому інформація з даного відео була корисна, обов'язково поставте лайк. А також не забувайте підписатися на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Бажаю вам великих врожаїв і міцної розсади. До зустрічі у нових відео!